Проект рішення під назвою «Про розгляд клопотань про перегляд розміру орендної плати за земельні ділянки» містить 24 пункти, відповідно до яких одним підприємцям нашого міста надають переваги порівняно з іншими. Цікаво, що до цього переліку потрапили або друзі, або наближені до влади люди. Наприклад, приватне підприємство «Колега», яке не один раз виступало спонсором різноманітних заходів міської влади. Серед тих, хто може за поданням виконкому отримати знижку, є навіть власник приватного гаражу, але не навчальний заклад та фірма, що займається виробництвом, які теж, до речі, написали звернення щодо зменшення їм орендної плати. Між тим, доповідач по питанню Олександр Купченко так і не зміг відповісти, скільки втрачає наш місцевий бюджет завдяки таким пільгам, і коли вони, і ким будуть компенсовані. Я не готовий на день депутата, я підготую. Кажу чесно, я... Цікаво, що рішення своє виконком базує на висновках спеціальної комісії, яка створена розпорядженням міського голови. Таким чином, мер і його помічники на власний розсуд вирішили встановлювати рівень орендної плати для підприємців Олександрії. Що, власне, не є дивним і фактично є продовженням практики місцевої влади встановлювати за якісь подарунки чи прихильність до владних коридорів знижки в орендних відносинах. Немов міська влада є товаром, а не законом одним для всіх.